по кожній, зокрема, територіальній громаді з Надвірнянського району, кожна територіальна громада розмістила на своїй території певний вид бізнесу. Це легка промисловість, це машинобудування, це IT-компанії. Ми нараховуємо сферу послуг, це невеличкі кав'ярні, ті компанії, які прийняли рішення з мотивів безпеки розміститися в нашій громаді. Ми максимально робимо для того, щоб ці компанії соціалізувалися. Не думаємо виключно тільки за податки, бо ми маємо підтримати наших колег на Сході, які напередку російської агресії. Тому наше завдання для того, щоб ми могли створити належні умови, бо не завжди є вільні приміщення, не завжди є вільні торгові площі для того, щоб ми могли їм за гривень умовно віддати, так як ми віддаємо державним установам. Але максимальна координація для того, щоб, починаючи від соціального пакету, трьохразове харчування, садочки, школи, де є можливо, все робимо для того, щоб вони залишилися в нашій громаді. І результатом цього є як мінімум філії. Навіть є випадки, коли материнка залишається в нашій громаді, а в інших регіонах України це є філії. Тому раді тим, що вибрали нашу громаду, розуміємо, що дай Бог нам перемоги, віримо в Україну. Після того цей економічний будівельний розвой саме буде зосереджений в нашій громаді. Ми розуміємо, що сьогодні зовсім поміняний формат економічного статусу нашої громади, бо дуже багато податків, які сьогодні практично не працюють, це акцизний податок, це інші акцизні підтовари, де сьогодні держава як сервісам все робить для того, щоб не було зростання цін. Але наше завдання перше – створити умови, друге – робоча сила, і третє – це все робити для нашої перемоги, для ЗСУ, для фронту.